проблема. Товарищ полицейский, скажу, скажу, какая ситуация. Просто эти остановили, хотели заработать бабла, поняли, что бабла они не получат, а только геморрой, и они вас вызвали. Вот так оно и было, понимаете? Сказал, ну ты что? Сзади, сзади, сзади. Ты зачем сзади? Мы сейчас тут подберем. А ты кто? Подожди, тут же цей, блядь. Не мутерись. Оп! Доброго дня. Добрий день. Капітан Фріданюк. Дуже приємно. А що вам трапилось? Трапилось те, що зупинили даного громадянина. І що? Працівники поліції. І під час перевірки документів встановили... Працівники поліції чи ви? Не ми. Працівники поліції. І під час перевірки встановили, що даний автомобіль знаходиться з порушенням митних правил. Я вибачаюсь, а яким саме образом було таке встановлено? А це ви їх спитайте. Вони, мабуть, пробували побачити. Що, автомобіль що зробить? Значить... знаходиться? Автомобіль перебуває на території України з порушеннями митних правил. Тобто був вигнаний в травні місяці на 10 днів. Ну і що? Ну нічого. Це ваша компетенція? Це наша компетенція. Серйозно? Да. Ну, можна, то, що зараз проходить рівня, можна сказати? Поліція, у вас поліція, у вас не таможня. Зупиняй... Де це? Зупиняй двох понятих. Можно почитать. Кайданюк Вадим Аркадьевич. Вадим Аркадьевич, какие сейчас будут проходить процессуальные действия? Процессуальные действия. Отбираем у него пояснение, на подставе чего он керует. Он поехал, мы поехали, материал направляется до таможни. Водій керує на подставе правил дорожнього, оцього, правил водійського посвідчення и на подставе реєстраційних документів на автомобиль. Так. Ну, вот, ну, на яких підставах він керує. Ми ніяких до нього згідно правил дорожнього руху закону, крім про дорожній рух, не пред'являли. А що ж ви таможені? А за що він має давати пояснення вам? А як, що вони зупиняли? Ну хай він вам пояснить, що там. Та ми не розуміємо. Його зупинили працівники поліції. Повідомили про дану подію, пробили до таможні, все. А ви що? Ми приїхали, ми слідчо-оперативна група. А ви слідчо-оперативна група? Ну, так тим більше. Я пояснив водителю, це не кримінал. Ну, а слідчо-оперативна група у нас займається адміністративними справами вже? А слідчо-оперативна займається всіма справами. Ні, вона займається кримінальними. Якщо є повідомлення, вона займається кримінальними справами. Кримінальними адміністративними справами займається відповідні підрозділи. Які? Національної поліції. Ну, в Житомирі це патрульна поліція. Ну, у нас є інспектор сектору реагування патрульної поліції. Номер один. Хорошівського відділення поліції, Коростишівського відділу добре, поліції. А які ви хочете від нього взяти пояснення? Ну, на підставі, чого він керує даний автомобіль, де він його придбав. Я вам ще раз кажу. Я йому повідомив, що згідно статті 63, йому прочитав його, що він не несе відповідальності до віддачі бойового. Він не хоче. Хай напише, що він відмовляється. Він має писати, він писати не хоче. Скажіть, що згідно 63 Конституції, я відмовляюся давати любі пояснення. Вона зайняли тут. Ну, а що робити? Беспредел. Просто скажем так, ваші колеги зупинили машину. А яка була причина зупинки, вони вам повідомили? Нам? Так. Ні. Мені ніде не повідомили. Кажуть, що порушив. Ні, я не порушив. Ми документи зразу вихватили і все, пішли писати. Ну, потім дали документи. А документи віддали? Коли до вас почали дзвонити, я почали вказувати. Чого? Того? Я їздю без довіреності на машині. Ну, я нарушаю митний закон. А какой имеет поліції, яке має відношення до таможні взагалі? Вони пробили. А ніхто таможні? А розглядати ніхто не буде. Вони пробивати не мають права. Ну це ви будете питати. Давайте лише зайдемо щось з дороги, щоб для безпечності. Вони не мають права передавати третім лицям. Товариш поліцейський, смотрите, у нас просто є ответственность департамента, да, що компетенцію поліції не входить. Значить, ми по даним матеріалам приймати рішення не будемо. Так я розумію. Ну то ми вас більше не задержуємо, ви можете бути вільні. Ми вас теж не задержуємо, ми вас тут не знаходимо. Ну так що, а ви должны мене сюди звати? Знаєте, от, товариш поліцейський, от такі слова ми часто слышим, коли кричать сепаратисти в Донецьку. Ми вас сюди не звали. Понимаєте? От як таке от... Мажоров, ви не останавливаєте на конфіранці. Я от таке просматрюється таке так же саме, знаєте? При чому тут такі мажори? Мажори. Сепаратисти так само кричать, ми вас тут не звали, понимаєте? Ви, давайте поясню, ви тримайте, будь ласка. Він відмовляється взагалі. Ну все, напишемо, що відмовляється, ми будемо писати це в присутності двох свідків. Все. Він їде своїми ділами, займається, тому, що він має право і зараз їхати. Він затриманий? Звичайно. Звичайно, протокол затримання. Протокол затримання. Затримання. Зараз напишемо. Пишіть протокол затримання. Так, ходім. Давайте посвідчення. Можете тримати в руках, написали, відмовились. Ви можете не давати, можете не давати. Навіщо? Не давайте. Згідно закону України про національну поліцію. Він пред'являв. Він пред'являв. Кому? Ви сказали, з його звати Вадим.
Хто його зупиняє? Він мені сказав, що його звати Вадим. Ну так і все. Так пишіть, Вадим відмовився. Давайте пояснення. Він відмовляється, все. Що ви? Умнічаєте? Ми не умнічаємо. Він відмовляється, все. По закону України? Ви цей закон знаєте? Що там в законі? В законе? Да. Могу сказать, что полиция никакого отношения к делам таможни не имеет. При чем тут зараз до дела таможни? Нам ее треба установить особу. Нашу. Принеси, пожалуйста, закон. Працівники полиции. Такого повідомлення подожди. У нас есть рапорт, дивіться. У нас есть повідомлення. Нас добре, дивіться, хорошо. Працівники полиции, які його зупиняли там, чи ще щось, чи підійшли до нього, вони встановлювали його особу? Встановлювали. Ну от верніться до них і питайте, яка його особа. Правопорушення ніякого немає, але встановити особу надо. Ну, правопорушення є. Яке? Згідно таможенного кодексу. Туди таможні. Ви звідки знаєте? Ви звідки знаєте? Це вони нам вказали в рапорті. Показати вам рапорт? Так, да, показуйте. Хто там писав цей рапорт? Багажники. Ну, разу есть приколы. Счастливо, друзья. Дякую, это а что там у вас? Какого проверяли документы? Я габариты не работали. А у вас есть компетенция тоже проверять, да? Мы? Ну. Ну так. Вот вы, блин, полицейский, все можете. А страховку зачем вы проверяли? Руку пал, дружбу, руку. Согласно чего вы страховку проверяли? Ну, пункту 2, 1, пал, дружбу. А закон про страхування не знаєте? Ну, зараз ми ще з цим вопросом розберемося, подожди. Ну такий, закон про страхування зміни правової відповідальності. Ну. Ви адвокат? Я покиваю зараз зі права. Є у вас договір заключений? Усний договір. Ну все, читайте. Можу я ознайомитись з рапортом? Так, можете ознайомитись, що? Близько 10-ї, де за порушення пункту правил 2-3. Тобто за користування ременем безпеки. Під час перевірки вищевказаного автомобіля було встановлено, що автомобіль на території України знаходиться незаконно, так як 14.05 на 10 днів його загнав Рудий Андрій та не вигнав встановлений законом термін. Я вибачаюся, а є постанова за порушення правил дорожнього руху? Не знаю. Ну вам ж мали передати? Вам надавали якусь постанову? Ні, нічого. Нам ніяк не передадуть. Ви ж складали на водителя, йому копію надали. Ні, так підожіть. Так розумієте, так немає підтвердження того, що я по-перше порушив правила дорожнього руху. Як до вас звертатися? Мене Сергій. Сергій. Я водію пояснив нашу процедуру. Дивіться, водій вам пояснив, що згідно ще 3 статті Конституції, відмовляється усно вам, відмовляється. Давайте любі пояснення. А ви собі що хочете робити? Ну я вас не зупиняв. Вони мали витратити. Я вас не зупиняв. А ви зайдете його сюди під патруль? Щоб ви його не визивали. Ви можете визвати, все вернеться сюди. Тому що я вам розкажу, яка ситуація. Так, в чому проблема? Товариш поліцейський, я вам скажу, яка ситуація. Просто ці встановили, хотіли заробити бабла, поняли, що бабла вони не отримують, а тільки геморрой, і вони вас визвали. Отак воно і було, розумієте? Ну то що? Так просто давайте не будемо продовжувати ці цирки, ми роз'їжджаємося і все далі. Тому що все одно... Ви роз'їжджатися будете після того, як ми задокументуємо даний факт. Ні, ми будемо в будь-якому випадку. То ми в будь-якому випадку будемо роз'їжджати. Ну так і все, але не будуть нічого вам давати. Хай не підписує, Все, що хотіте, що ви робите. Ви сказали, що є протокол, вам задержаний. Давайте протокол про задержання. Даєте протокол про задержання? Не надо такий протокол. Хто ви такий? Для встановлення особи. Ви особу встановили. У вас є рапорт поліцейського. Ну то що є рапорт? У вас є рапорт поліцейського, де сказано, кого саме він зупинив. Значить, людина, особа встановлена. Людина, діло в тому, що цю адресу, що вона назвала, посвідчення водія, там не написано, де він проживає. Правильно? Підучить. Поліцейський, ваш напарник, який написав рапорт, він встановив особу людини. Ми затримуємо друг друга себе. Все, ми тоді уїжджаємо. Все, поїхали. Ви поїхали. Ні, поїхали, садіться. Все, поїхали. Ну. Поїхали, поїхали. Садіть. І слушай тут приємно. Ну ви розумієте, ви приїхали тут з цими камерами, повиходили, ви допомагали. Та що вам допомагати, якщо ви взяточники? Ну що вам допомагати? Ну? Що вам допомагати? Щоб людям гроші давали? Ну? Що вам допомагати? Як я можу допомогти? Подождіть. Як це вас вилічати? Допомагати. Олександр, з вас хтось за якісь гроші хтось вимагав?
Хтось з вас якісь кошти вимагав? Попередні поліцейські вимагали. Ну, я не знаю, я не був свідком їхніх розмов, перед тим, як ти сам, як ми приїхали. Дякую. Дуже поліцейський? Так. Товариш поліцейський, ви порушуєте закон про національну поліцію, саме статтю 20 пункт 3. Ми так керівництво напишемо, що вас не забезпечують. Просимо, щоб забезпечили. Товариш поліцейський. Ви порушуєте закон про національну поліцію. Товариш поліцейський. А? Що ви зараз порушуєте закон статтю 20 пункт 3? Відмовляєте з інституцією. Допустим, ну я тоді на вас напишу скаргу тоді, добре. Правильно, вже давно пора їх було не устраювати, а просто уїхати і все. Так їх нейтрально говорите. У нас законодавство. А вас поставляють, так ми ж нас не поставляють. Ну, це наша робота. Та це не ваша робота. Ваша робота це виявлення кримінального правопорушення, ну не адміністративного. Якби тут було кримінал, просто б не оця робота, підождіть, я скажу. Товариш поліцейський. Всі звернення підлягають розгляду. Товариш поліцейський, ваш... це робота таможенної служби. Коли у людини буде перетинати кордон, да. Тоді вони будуть розбиратися. Ну це не робота поліції. Ну то подожди, як вона не буде перетинати кордон, то вона буде їздити тут, виходить. Слухайте, зараз буде звернення, що... запрос на Верховну Раду, хай міняють закони. Ну, все. Як ми? Ну так, все, а ми як можемо їх поміняти? Тоже не як. Мітинг виходьте. Да. Мітинг з нами виходьте, будемо міняти якісь закони, щоб все було чітко. А то вони дир понароблювали, а вам і нам тепер розхльобуються, правильно? Ну так чи ні? Ну я ж не говорю, що ви там понароблювали лідер, я говорю, що вони в Верховній Раді. А у вас, виходить, естонський автомобіль зареєстрований якось чи ні? Да. Да? Да. Ну все, давайте, ми будемо тримати нікого. Ну все. Все, ми роз'їжджаємо? Будемо створювати перешкоду. Це вас тіпа спустити треба чи що? Ні. Я хочу, щоб ви пороз'їжджалися, то виходите тут. Ні, то ми після вас. Я не можу за вами контролювати. Ми тільки після вас. А що, нельзя на призначну частину виходити? Ну це ж ваша безпека, ви розумієте? Природа, ми тільки послівали. Ми, ну, розумієте, як великі нормальні джентльмени, дами пропускаємо всіх вперед. Та ви що? Да. А в нас одна дама і ви не хочете вперед.